молодий, міцний, талановитий хлопець, спортсмен, вихованець клубу рукопашний бій Михайло Шульга 2 роки тому за волею сліпого жеребу отримав у суперника важку хворобу рак. Біль у нозі тривалий час не давав спокою. Спершу думали, що то наслідок травми, однак після ретельного обстеження і аналізів довелося почати тривалу та нелегку боротьбу з підступною недугою. Та в цьому протистоянні хлопець був не сам. На допомогу прийшли рідні, друзі, одноклубники та тренери. Це надавало Михайлу сил та енергії. Люди, которые со мной лежали в институте, многие, ну, я бы не сказал, что все унывали, потому что на это кону, ну, твоя жизнь, но были ребята, которые были очень грустные, унывали или еще что-то. У меня при такой поддержке постоянно была улыбка, ребята постоянно писали, то есть говорили, когда на тренировку вернешься. Лікувався чернігівець у столичному інституті раку. Йому видалили суглоби частину кістки. Замість них встановили металокерамічний ендопротез. Майже рік хлопчина був прикутий до ліжка. Та завдяки зусиллям лікарів, самого Михайла та його величезної групи підтримки, хвороба відступила. Він став на ноги і повернувся до повноцінного життя. Минуло ще трохи часу, і хлопець не зміг всидіти вдома та прийшов до спортивної зали, де тренувався протягом 4 років. Тут його чекали, за нього хвилювалися. Некоторые люди, знаю, на тренировках там какой-то ушиб пальчика, и они уже там, у меня освобождение на 2 недели, на 3 не ходят и так далее. Он же пришел с такой серьезной довольно болезнью, у него и операция, и там поменяли ему суставы, часть кости у него стоит металлическая. Пришел и продолжил тренировки, поэтому большая как бы мотивация, эта история может для кого-то послужит примером. Михайло поступово відновлюється, навантаження незначні. Лікарі наполегливо порекомендували берегти ногу. Тому разом із наставником склали полегшену тренувальну програму. Коли тільки прийшов, зробив розмінку, вирішив поработати на груші, одяг перчатки, вийшов, побив по груші, ну буквально скільки, не знаю, секунд 20, і потім одишка, серцебіння жутке, було дуже нехорошо. Ну а зараз я можу і по груші поработати, і більш серйозно, і железо таскаю. Ну, на ногу умеренные нагрузки даю, потому что нога, типа, суставы, кость не моя, поэтому они восстанавливаться не будут, поэтому ее надо более дозированно давать нагрузки. Работаем по щадящему режиму, то есть опираемся более на его самочувствие, как бы после каждой тренировки, как он приходит домой, как у него после тренировки, если нету никаких ощущений негативных, то мы пытаемся более нагрузку увеличивать. Он начал ходить по стадиону, то есть он несколько кругов проходит, немножечко пробегает и постепенно старается больше увеличивать время бега, уменьшать время ходьбы, и будем постепенно переходить более к разработке этой ноги. Михайло Шульга вдячний усім за підтримку та допомогу. Каже, що завдяки заняттям спортом він став сильним не тільки тілом, а й духом. Саме це відіграло одну з ключових ролей у боротьбі з раком. Тому радить ніколи не здаватися, не втрачати оптимізм, боротися і вірити.